Електроенергетика – це основа сучасного життя, але її розвиток впливає на довкілля та клімат. Близько 60% електроенергії все ще виробляється з викопного палива. Це спричиняє значні викиди вуглекислого газу, що є основним чинником глобального потепління, а також оксидів сірки і азоту, які викликають кислотні дощі та смог. Теплова енергетика, попри технологічну зрілість, є одним із головних забруднювачів довкілля. Спалювання викопного палива щорічно викидає мільярди тонн СО2. Найбільше його продукує вугілля – від 900 до 1100 грамів СО2 на 1 кВт-годину, тоді як нафта та природний газ генерують відповідно від 650 до 850 грамів і від 350 до 450 грамів СО2 на кВт-годину. Це спричиняє кліматичні зміни, екстремальні погодні явища та деградацію екосистем. Уряди багатьох країн розробляють політики декарбонізації, спрямовані на поступову відмову від вугілля та перехід на чисту енергетику. Оксиди сірки і азоту спричиняють кислотні дощі та смог. Дрібнодисперсний пил PM2,5, що утворюється при спалюванні палива, проникає у легені та сприяє серцево-судинним і респіраторним захворюванням. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, забруднення повітря є однією з основних причин передчасної смертності у світі. Теплові електростанції витрачають 1,5–3 літра води на 1 кВт-годину електроенергії, переважно для охолодження турбін. Повернення нагрітої води у водойми призводить до зниження рівня кисню та змінює видовий склад екосистем. Спалювання вугілля утворює значні обсяги золи та шлаків. Наприклад, у Штатах щороку накопичується понад 100 мільйонів тонн таких відходів, що часто містять токсичні елементи. Частина золи використовується у виробництві цементу й дорожніх покриттів, але проблема накопичення залишається актуальною. Щоб зменшити шкідливі викиди, використовують сучасні технології. Наприклад, мокра десульфурація допомагає зменшити кількість сірчаних сполук у повітрі, а селективне каталітичне відновлення скорочує викиди оксидів азоту. Однак ці технології коштують дорого. Деякі країни, зокрема Китай та ЄС, активно впроваджують ці заходи, тоді як у країнах, що розвиваються, екологічні норми менш суворі. Атомна енергетика є одним із найменш вуглецево-інтенсивних способів виробництва електроенергії, оскільки не виробляє СО2 під час генерації. Водночас її екологічний вплив значний через видобуток урану, радіоактивні відходи та ризик аварій. Однією з головних екологічних проблем атомної енергетики є поводження з радіоактивними відходами. Вони поділяються на 3 категорії. Низькоактивні відходи – це зношене обладнання, захисний одяг та фільтри. Вони потребують ізоляції на десятки років. Середньоактивні відходи, наприклад, реакторні компоненти та хімічні реагенти. Вони мають вищий рівень радіації та потребують спеціальних сховищ. Та високоактивні відходи, наприклад, відпрацьоване ядерне паливо. Такі відходи залишаються небезпечними тисячі років і потребують геологічного зберігання. Сьогодні використовують 3 основні методи поводження з відходами. Це тимчасове зберігання у басейнах витримки, тобто охолодження відпрацьованого палива у водяних резервуарах протягом кількох десятків років. Також метод переробки та повторного використання. Наприклад, у Франції з відпрацьованого урану виготовляють змішане оксидне паливо, яке може бути повторно використане в реакторах. Також метод глибокого геологічного захоронення. Це найбільш надійний, але дорогий метод. Найвідоміший проєкт – фінське сховище Онкало, яке має зберігати відходи понад 100 тисяч років. Попри високий рівень безпеки, ядерні аварії мають катастрофічний вплив на довкілля та здоров'я людей. Наймасштабнішими в історії стали: всім відома нам Чорнобильська катастрофа. Вибух реактора спричинив викид радіонуклідів, що забруднили понад 150 тисяч квадратних кілометрів території, а сліди забруднення виявлено навіть у Європі. Понад 350 тисяч людей було відселено, а зона відчуження частково залишається закритою для проживання. Аварія на Фукусімі. Землетрус і цунамі пошкодили системи охолодження реакторів, що призвело до викиду радіоактивних речовин, зокрема цезію-137. Частина території залишається забрудненою, а
та ліквідація наслідків триває. Такі події спричиняють довготривале забруднення, зміни в екосистемах і підвищені ризики онкологічних захворювань. Атомні електростанції потребують значних обсягів води для охолодження реакторів. Скид підігрітої води у водойми викликає термічне забруднення, що знижує рівень кисню та шкодить екосистемам. Замкнені системи охолодження зменшують водозабір, але підвищують витрати на експлуатацію. Навіть без аварій АЕС генерують низький рівень радіаційного випромінювання. Довготривалий вплив малих доз радіації ще недостатньо вивчений, проте є дані про можливі генетичні зміни у тварин і рослин поблизу ядерних об'єктів. Відновлювані джерела енергії, зокрема сонячна, вітрова, гідроенергетика та біоенергетика, є екологічно безпечною альтернативою викопному паливу та атомній енергетиці. Вони знижують викиди парникових газів і сприяють енергетичній незалежності країн. Проте навіть ці технології мають вплив на довкілля, який варто розглянути. Сонячні електростанції перетворюють енергію сонця на електроенергію за допомогою фотоелектричних панелей або сонячних теплових установок. Вони не виробляють шкідливих викидів під час експлуатації, але мають екологічні аспекти. Великі сонячні електростанції займають значні площі, що може призводити до вирубки лісів, зміни ландшафту та втрати середовища існування для тварин. У пустельних регіонах будівництво сонячних електростанцій може змінювати мікроклімат. Також виготовлення фотоелементів потребує значних ресурсів, а процес їхньої переробки супроводжується викидами вуглекислого газу. А відпрацьовані панелі містять токсичні речовини і складні у вторинній переробці. Вітрові електростанції є одним із найшвидше зростаючих секторів відновлюваних джерел енергії, проте мають певні екологічні наслідки. Лопаті турбін можуть бути небезпечними для мігруючих видів птахів. Для мінімізації цього впливу застосовуються системи моніторингу та зміни режимів роботи турбін. Також турбіни створюють низькочастотний шум і вібрації, що можуть впливати на здоров'я людей і тварин, а також змінюють ландшафт, викликаючи спротив громад. Ще варто знати, що лопаті виготовляють із композитних матеріалів, які важко переробляти, тому ведуться розробки екологічніших матеріалів. Гідроелектростанції є одним із найпотужніших джерел, проте їхній вплив на природу є значним. Будівництво гребель змінює течію річок, впливає на рибні популяції і викликає заболочення території і ерозію берегів. Також греблі перешкоджають міграції риб, що призводить до зменшення їхніх популяцій. Використовуються рибопропускні канали, хоча вони не завжди ефективні. І водосховища можуть стати джерелом викиду метану через розкладання органічних речовин на їхньому дні. Біоенергетика використовує органічні матеріали для виробництва енергії. Її екологічний вплив залежить від використання ресурсів. Спалювання біомаси виділяє в повітря дрібні частинки й оксиди азоту, що може погіршувати якість повітря. Вуглекислий газ, який при цьому утворюється, вважається нейтральним, оскільки рослини поглинають його під час росту. Вирощування енергетичних культур вимагає багато води, добрив і земельних ресурсів. Це може призвести до скорочення площ для вирощування їжі та вирубки лісів. Біогази з відходів – екологічно корисний варіант, оскільки дозволяє переробляти органічні рештки, зменшуючи забруднення навколишнього середовища. Сталий розвиток енергетики спрямований на поєднання екологічної безпеки, економічної ефективності та соціальної справедливості. Сучасні тенденції в галузі зосереджені на зменшенні викидів парникових газів, підвищенні енергоефективності та інтеграції відновлюваних джерел у глобальні енергосистеми. Важливим напрямом є розвиток екологічно чистих технологій, що мінімізують негативний вплив на довкілля. Сонячна енергетика прогресує завдяки використанню нових матеріалів, таких як перовскітні сонячні батареї, які мають вищий коефіцієнт корисної дії та можуть бути інтегровані у будівельні матеріали. У вітроенергетиці впроваджуються нові конструкції турбін, композитні матеріали та вертикально
повільноосьові вітрогенератори, що знижують витрати та підвищують ефективність виробництва електроенергії. Однією з ключових проблем відновлюваної енергетики є нестабільність генерації, тому особливу увагу приділяють технологіям накопичення енергії. Серед перспективних рішень – літій-залізофосфатні батареї, що відзначаються високою безпекою та довговічністю. Також водневі паливні елементи, які можуть стати основою для довгострокового зберігання енергії, і гравітаційні акумулятори, що використовують підняття та опускання вантажів для накопичення та виробництва електроенергії. Одним із найперспективніших напрямів є термоядерний синтез, що може забезпечити практично необмежене джерело енергії, над яким працюють міжнародні проєкти, такі як ІТЕР та СПАРК. Глобальний перехід до сталої енергетики відбувається за підтримки міжнародних ініціатив. Паризька угода 2015 року передбачає скорочення викидів парникових газів та утримання глобального потепління в межах плюс 1,5 градуси Цельсія до 2100 року. Країни-учасниці розробляють національні плани впровадження кліматично-нейтральних технологій, а фінансова підтримка відіграє важливу роль у цьому процесі. Розвинені країни зобов'язалися щорічно виділяти $100 мільярдів на розвиток екологічних технологій у менш розвинених країнах. Важливим кроком європейських країн стало впровадження Європейського зеленого курсу, що передбачає досягнення кліматичної нейтральності ЄС до 2050 року, що суттєво вплине на майбутнє світової енергетики. Подальший розвиток галузі пов'язаний із децентралізацією та цифровізацією енергосистем. Одним із важливих напрямів є розвиток розподіленої енергетики, що передбачає створення мікромереж, які дозволяють автономно забезпечувати електроенергією окремі райони чи підприємства, підвищуючи стійкість енергопостачання. Впровадження блокчейн-технологій відкриває можливості для пір-ту-пір обміну електроенергією між споживачами та виробниками без посередників. Штучний інтелект та інтернет речей відіграють важливу роль у прогнозуванні споживання, оптимізації навантажень та інтеграції відновлюваних джерел у енергосистему. Водночас розвиток електромобільності сприяє вдосконаленню інфраструктури швидкісних зарядних станцій та використанню технології V2G, що дозволяє електромобілям функціонувати як мобільні акумулятори, які можуть повертати електроенергію в мережу. Усі ці технології разом формують основу для створення стабільної, екологічно чистої та ефективної енергетичної системи майбутнього. Майбутнє енергетики – це не лише технології, а й вибір, який ми робимо щодня. Світло в оселі, тепло взимку, заряд батареї – усе це може бути безпечним для планети, якщо діяти відповідально. Розумні мережі, відновлювані джерела, енергоощадні рішення – вже не далека перспектива, а реальність, яку ми творимо разом. Кожен крок від утепленого будинку до сонячної панелі на даху наближає нас до чистої сталої енергетики. Майбутнє вже поруч, і воно в наших руках.